Думаем, что нормально будут тяги могут вообще там. На цьому екрані планується показувати репортажі спільно ТВ чи не тільки? Ну, різних там громадських ТВ. З ними буде домовленість. Є спеціальна база даних, які хтось тримається у них в одному місці. Дівчатка, це ви будуєте медитативні намети? Ні. Це купол спільно ТВ, один, який буде призначений під студію, а другий – це лекторій, там, де будуть лекції, зустрічі, обговорення, семінари і так далі. Відкритий простір. Ми об'єднуємо на цьому екрані різні телеканали, різні ініціативи, які висвітлювали новини на Майдані, в Україні, в світі. Крім того, там ще буде культурна програма у вигляді документальних фільмів, кліпів та інших, інше, тому що людям реально не вистачає інформації на Майдані. Ми маємо спробувати інформаційну блокаду. Він буде працювати з 10 до 12 ночі, тому що людям інколи треба спати, і ми не хочемо заважати нікому. Тому починатиметься він молитвою в 10 ранку, а потім він закінчуватиметься якимось фільмом, який буде визначати. Буде якась редакторська рада, ну така наглядова чи редакторська рада, яка буде це робити. Яка готова до співпраці, співбесіди? Ні, реально, там він бажання в тому, щоб це спільно ТВ ставити, але бажання в тому, щоб туди на цей екран були подані різноманітні телеканали, інформація, але яка, в принципі, дуже чітко направлена на розвиток держави, на розвиток культури і так далі. Тобто нас дуже, скажімо так, для нас дуже важливо, який там буде контент. Він має бути однозначно, по-перше, незаангажований, він має не підпадати під будь-яку політичну силу, але рівномірно висвітлювати все, що відбувається. Отримую лайк. За чий кошт все це споруджується? Анатолій Башловка є такий майданівець, який тут на Майдані вже давно. Ми сказали, що є таке бажання, він нам допоміг фінансово. Ну, тут, як бачите, все прозоро. От, бачите, прозорі купили. Ну, ніхто нічого не приховує, кажемо, як є.